Уряд Японії надасть 2 мільйони 800 тисяч доларів США на підтримку населення, постраждалого від конфлікту та відновлення на сході України. Про це повідомили у Міністерстві регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства. Йдеться про надання урядом Японії 2 мільйонів 820 тисяч доларів для задоволення гуманітарних потреб, підтримки вразливих верств населення, відновлення східних областей України та закупівлі медичного обладнання для госпіталя Міністерства оборони. Також зазначається, що допомога надаватиметься у межах 4 проєктів, що будуть впроваджуватися агенціями системи ООН в Україні.